Святой Евангелие, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо. Один чолов в той час, сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечері, запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слуг своїх сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший сказав: «Я купив поле, мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 ворів, пар волів, йду їх випробувати, прошу, вибач мені». А інший мав: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Рознівився тоді господар і каже до слуги свого: «Іди ночем скоріше на майдани, вулиці міста, і приведи сюди убогих, каліг, сліпих, кульгавих». Звався слуга: «Пане, сталося, як ти велів. І ще є місця, — сказав пан до слуги, — піди на шляхи та огорожі, і сила їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу, бо вам ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. І зараз же вони всі стали відмовлятися. Не можу прийти. Як це знайоме нам, людям 21 століття, які завжди не мають часу. У нас є постійний катастрофічний брак часу. Ми постійно десь спішимо. І здається, що постійно щось не встигаємо. На превеликий жаль, людина, творячи різні системи свого життя, часто попадає в цю скрайність втрати правдивого, ці правдивої цінності часу. Ми біжимо з часом, але не живемо у ньому. Ми постійно відчуваємо брак часу, зокрема для того, щоб виявляти увагу і любов людям, які довкола нас. Ми займаємося різноманітними проектами, різноманітними реалізацією планів і тому подібне. Ми не маємо часу. Часто люди не мають часу, щоб навіть в неділю піти до храму, а радше не мають бажання. Бо кажуть, що прийти у храм – це втратити час відпочинку. Можливо, вони не скажуть це так вголос, але, напевно, подумають. Для чого буду витрачати час у храмі, якщо можу просто полежати вдома? Час – це категорія, яку Господь дав нам. Час – це категорія, в якій ми живемо. І час є творінням Божим. Час може по-різному йти. Навіть у сприйнятті ми дуже добре знаємо, як в дитинстві час йде поволі. І як з кожним роком, стаючи старшими і старіючи, ми бачимо, як час починає бігти швидше. Напевно, ми залишимо науковцям, які досліджують ці поняття, як біжить час, але вже знаємо, наприклад, що час у космосі і час на Землі йде по-різному. Ця категорія, направду, дуже і дуже цікава. Тож час є творінням Бога, і ми є творінням Бога. І час нам дарований для того, щоб ми, живучи у ньому, могли щось зробити доброго. Найперше, щоб ми навчилися правдивих цінностей. Цінностей про Божу любов. Цінностей про те, що Бог шукає за людиною. Цінностей про те, що Бог, як творець, хоче спасіння людині. І це спасіння відбувається в часі.
Звичайно, що реалізація повноти спасіння вже буде поза часом, у вічності. Однак саме процес спасіння, процес нашого навчання любити Бога і ставати громадянами неба, цей весь процес відбувається в часі. Бачите, багато людей, приїжджаючи до Америки, стараються подбати про те, щоб отримати документ, отримати зелену карту і відтак паспорт. Вони стараються не порушувати приписів, законів, стараються довший час жити в цій країні, щоб не бути занадто багато часу поза межами країни. Стараються зробити все, щоб отримати і стати громадянами цієї країни. І час у цій категорії отримання американського громадянства, направду, відіграє важливу роль. З Богом щось подібне. Ми живемо час, який називається наше життя. Ми живемо цей час і маємо жити його так, щоб його не змарнувати, щоб його не втратити, щоб в цьому часі навчитися головних принципів буття в Бозі. Відчути їх, відчути серцем і душею, відчути цю радість від спілкування з Господом Богом. Час біжить швидко. Час, в якому ми живемо, життя наше. Стараємося, щоб цей час ми могли справді використати для підготовки до того, щоб стати громадянами неба. Стараємося, щоб, ідучи цей час і наближаючись до моменту остаточного іспиту, екзамену, ми були готові до нього. Були готові і увійшли у цей зал запрошених. Увійшли в наш дім, до якого ми повертаємося. І покуштували вечерю, яку приготував для нас наш Бог, який є любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!